Марустіно преподобна, дай не люби дворянина, будеш добра. Я по дворяні не буду повторяти поразу. Бо дворянин гарно ходить, не одною дівчиною з ума зводить. Чернявою й білявою, ще й третюю преподобною довою. У садочку на дубочку коїхала Марусина, сина й дочку. Коїхала, ще й казала, до чого я й молода, я й догуляла. Що не скрині, не перини, тільки має Марусина дві дитини. Мати моя, мати рідна, поколіші мої діток, бо я бідна.